буде відбуватися перший турнір меджибірський. Полягати він буде в тому, що прийдуть хлопці з усієї України змагатися в спортивних номінаціях меч середньовічного бою, а це тепер є офіційно визнаний вид спорту в Україні. На даний момент є в нас вже більше 20 заявок від різних бійців з різних куточків України.